У Пирятинському районі діє програма підтримки місцевих товаровиробників. Сьогодні, в день проведення гала-концерту «Естрадної веселки», виникла така ідея провести передноворічну виставку-ярмарку товарів місцевих товаровиробників. Хотілося ще раз ознайомити та зробити акцент саме на товарах пирятинських виробників, для того, щоб жителі нашого міста та гості змогли придбати передноворічні подарунки для своїх рідних та близьких. Сьогодні на ярмарку прикраси, сувеніри та розмальовані пряники – саме те, що потрібно на подарунок від Миколайчика. На ярмарку, вироблену на Пирятинщині, можна купити таку чудову прикрасу із пирятинських полуничок від майстрині Ажони Оверченко. Також в асортименті засоби особистої гігієни ручної роботи. До речі, представлені в Пирятині вперше. Про роботи Марії Афанасьєвої розповідає її мама. Мило вариться, як кажуть, з нуля, не на мильній основі із добавкою там хімічних, синтетичних ароматизаторів, а тут додається або лікарські трави, якщо для дітей, череда, ромашка. Є от бальзами для губ, наприклад, із фісташковим маслом, із обліпіхою, додається іменно або лікарські рослини, або натуральні масла. Натуральними складниками вирізняються і вироби цієї майстрині – пряники, що є справжніми картинами. Перший раз спробувала синові нарочок, зробила йому якби кенді-бар, зараз дуже модно. І так спробувала, мені це сподобалось, так як я люблю малювати. І все почалось. Потім він народився в мене 9 грудня, потім йшов Новий рік, і друзі попросили, щоб я їм зробила. Дуже всім сподобалось. І я зробила на Новий рік, потім День Валентина, потім пішли замовлення. Ми попросили в пані Вікторії рецепт смаколиків. Продукти – це масло хорошої якості, яйця, мука, мед обов'язковим є компонентом, імбир в сухому вигляді і кориця. Розмальовую – це яйце, тобто білок, і пудра сахарна. Прикраси із природного матеріалу, власноруч зварене мило, оригінальні букети, розпис по склу, віночки і прищіпки вабили покупців і підіймали настрій кожному.